Богдана Казанжи – вчителька англійської мови. У вільний час займається танцями, грає на гітарі і співає, пише вірші і музику. На творчість надихають рідні люди, весна і осінь. Доброго ранку! Доброго ранку! Дякую, що ти до нас завітала. Минулого разу ти для нас співала, сьогодні, я так розумію, будемо слухати твої усні твори, будемо слухати вірші. Я думаю, що так. Ну, все ж таки, сьогодні в нас не просто ефір, так, хотілося проанонсувати подію, тому що в тебе відбудеться творчий вечір, правильно? Так. Чи вперше, чи не вперше? Це буде вперше. Це буде вперше, коли це буде мій особистий вечір, коли всю годину я буду декламувати свої вірші, співати своїх пісень. Для мене це велике хвилювання, але велика подія, я дуже чекаю на неї. Давай ми зараз глядачів запросимо обов'язково. Завітайте куди? Завітайте, будь ласка, на мій особистий захід, який має назву «Рассвіт в ночному небі». Він відбудеться у Миколаївській науковій універсальній бібліотеці о 1-й годині дня. Я буду дуже рада вас бачити. 10 березня, так? 10 березня, так. Якщо не пам'ятаєте. Ми обов'язково ще нагадаємо вам, куди і коли завітати. А зараз пропоную все ж таки поговорити більше про творчість і поговорити про сам вечір. Можливо, хто допомагає або хто спонукав тебе отакий вечір організувати. Я дуже вдячна Сидоренко Ларисі Леонидівні, яка займається центром «Вікно в Америку», яка мене надихнула, яка мені це запропонувала, підтримала мене в цьому і допомагає мені зараз з організацією та проведенням. Це все завдяки їй. Якщо так привідкрити трошки, що буде на цьому вечорі? Чи будуть якісь запрошення, можливо, виконавці? Чи ти будеш твоя от година слави? Можна і так сказати, це буде моя година слави, тобто саме я сама буду читати свої вірші, співати свої пісень. Можливо, розкажу трохи про історію деяких творів, як вони з'явилися, чому я надихнулася на їх створення. Подивимося, що з цього вийде. Для мене це буде перший досвід, і я буду потім робити висновки, що змінювати. За кадром, поки Богдана готувалася, вона поділилася зі мною таким от нюансом, що після нашого ефіру сталося таке творче натхнення. Розкажи про це, можливо. Стався навіть такий творчий вибух, інакше важко сказати. Написала три пісні. З 18 січня народилося цілих три сингли, скажімо так, які мені, як авторці, самі дуже подобаються. Але я розумію, що треба йти далі, тому що всі вони в акустичній версії, але треба щось з ними робити. Їх треба удосконалювати для того, щоб звертати на них увагу. Щоб всім було до смаку, так? Звісно. Звичайно, я так розумію, пісні також романтичні, про кохання. Чи ні? Так, можна сказати, що дві з них про кохання, плюс-мінус, а одна з них просто така собі філософська, про життя, можна сказати, про кохання у глобальному сенсі цього слова. Я вже майже переконана, що коли Богдана до нас завітає третього разу, вже буде презентувати свій власний альбом. Все можливо, не знаю, так, як воно складеться. Швидко розгортається подія. Ще я знаю, що ти пишеш вірші, і їх дуже багато, більше, ніж пісень, набагато більше. Так, набагато. Давай трішки зупинимося на цій темі, можливо, які теми тобі більше подобаються, які вірші прозвучать, ну, скажімо, навіть на які теми, можливо? Більшість моїх віршів – це філософські твори. Вони пов'язані з різними аспектами життя. Є і лірика про кохання. Це основна тематика. Зазвичай, навіть коли я хочу написати сумний вірш, мені цього не виходить. І я все одно у завершенні кажу, що все буде добре. Тобто, мабуть, налаштування на позитив, так? Так, головна мета моєї творчості в тому, щоб показати людям, що життя прекрасне, яким би важким воно не здавалося іноді, і треба йти вперед і вірити у найкраще. Я знаю, що для нашої програми ти також підготувала вірші для того, щоб продекламувати. Мала минулого разу, але не вклалися. Не вклалися, так. Я продекламую цей вірш, тому що він, я вважаю його найсерйознішим своїм твором. Він називається «Луч і бабочка». Трошки просто коротенько, як це відбулося, я написала цей вірш після того, як мені наснився мій дідусь, якого вже не було поряд зі мною. Він сказав мені таку дивну фразу уві сні: «Береги бабочку на своєму плечі». Я прокинулася і зрозуміла, що зараз я буду писати вірш. І зараз я з вами ним поділюся. Смисл в тому, щоб не було страшно і больно, щоб щастя лилось золотистим лучом, чтобы сердце весной улыбнулось невольно, если бабочка сядет к тебе на плечо, чтобы не было бури,
жары и метели, леденящим огнем не пылала душа, не жалеть светлых дней, что уже пролетели, чтобы жить успевая, дышать не спеша. Быть сильнее судьбы, быть мудрее страданий, что-то в жизни менять, рисковать не бояться, в мире серых забот, несвершенных желаний, до конца и во всем человеком остаться. В жизни всякое будет, и холод, и слякоть, полнолуние ночь, и затмение день, но тогда тверже шаг, ведь успеешь заплакать, проскользнет с ветром в душу сомнение тень. А сейчас тверже шаг, жизнь покажет, что важно, лишь прислушайся к бабочке, что на плече, чтобы не было больно и не было страшно, чтобы смысл твой жил в золотистом луче. Браво! Такий дійсно філософський, незвичайний вірш, не просто їж так, що сів, написав там чотири рядочки, наступні чотири рядочки, наступний. Взагалі, коли ти надихаєшся щось написати, це відбувається як такий прилив, який приходить, приходить він скоріше навіть не сюди, а сюди. І ти починаєш його виливати вже готовий. Тобто ти навіть не задумуєшся про ті рядки, про ті слова, про ті рими. Воно готове, воно виливається у світ. Чи пишеш ти українською мовою? Тому що я помітила, от ти дуже гарно спілкуєшся українською мовою, але вірш. У моєму творчому доробку є лише один вірш поки що українською мовою. Він був написаний з нагоди дня народження Тараса Григоровича Шевченка у 2014 році, якщо я не помиляюся, як творча робота у моєму університеті. Він вийшов дійсно такий непоганий, тобто зараз я на нього дивлюся, вже через декілька років розумію, що його можна показувати, його можна читати. Думаю, що українські твори ще попереду. Тобто все ж таки в майбутньому плануєш? Звісно. Спробувати щось? Думаю, може що... і українські пісні якісь? Можливо, так, так. Можливо, англійські з'являться, тому що це взагалі ж моя професія. Вчитель англійської мови, можливо, для своїх учнів треба буде щось таке створити, щоб їм було цікаво вивчати мову. І от наостанок, особливості, можливо, твоєї професії, взагалі твоєї діяльності, тому що ти і танцюєш, і співаєш, і декламуєш, і вигадуєш, і фантазуєш. Як ти це все встигаєш, як все вміщується в одній людині? Мені дуже часто задають це запитання, я завжди кажу, що встигати все це ілюзія. Я нічого не встигаю, в мене завжди море планів, але встигнути все це нереально. Я просто знаю, що коли я починаю щось створювати, я забуваю про все, беру гітару і витворяю щось нове, тому що це для мене дійсно як ковток свіжого повітря. Ну що ж, Богдана, дякую, що ти до нас завітала. Бажаю тобі творчих лише досягнень, щоб ти обов'язково ще не один раз до нас завітала, ділилася своїми своїми взагалі творчими доробками і не тільки, собі приємно поговорити на різні теми. З великим задоволенням, все це взаємно. Бач, сьогодні до нас встигла все ж таки завітати Богдана Казанчея. Дуже тобі дякую. Дякую.